п'ятниця 13-та. На формування образу як нещасливого дня могла вплинути ціла низка чинників, вважають культурологи. Зазвичай фахівці зазначають, що чорної п'ятниці люди стали боятися відносно нещодавно, коли об'єднали в один давні страхи перед п'ятим днем тижня і чортовою дюжиною. Водночас у єврейській традиції число 13 вважається щасливим, воно є символом Бога. У Древньому Єгипті та в індіанців майя число 13 символізувало прихильність вищих сил. То яка ж вона насправді? П'ятниця 13-го небезпечна чи фартова? Про це дізнаємося за мить у нумеролога Надії Штавської. Доброго ранку, пані Надія. Доброго ранку. Доброго ранку, пані Надію. Дякуємо, що завітали до нас у студії. Дякую вам. Власне, з точки зору нумерології, число 13, якщо абстрагуватися от від цих забобонів, всього-всього, так, просто проаналізуємо саме число, а потім так, вже в контексті дня, і тоді зрозуміємо, зробимо такий висновок. Число 13, яку воно енергетику несе і що означає воно? І що насправді значить? Доброго дня всім глядачам. Я рада вас вітати в п'ятницю 13-го. І хочу сказати, що сьогоднішній день, він дійсно є особливим. Mm-hmm. Особливо в тому, який ви позитив будете нести сьогодні собі, на чому концентруватися і своєму оточенні. Тому в першу чергу, як спеціаліст в числового аналізу, mm-hmm. я хочу привітати всіх, хто народився саме сьогодні, став батьками, вже став і стане батьками, mm-hmm. і тих, хто сьогодні святкує день народження. Тому що для цих людей сьогодні дуже особливий день. І якщо взяти нумерологічну сторону значення числа 13, то воно в собі несе як терези. З одної сторони, mm-hmm. це знак овна, от ця впертість, а з другої сторони, для 13, це як ніби підтвердження ще, що люди вперто виконують те, що насправді їм поставлена яка задача. І тому, якщо взяти спільні риси людей, народжених 13 числа, то їх можна, це, якщо з нумерологічної точки зору, дуже важливий має аспект, який місяць, який рік ще народження, тобто складається індивідуальний код для кожної людини. Але якщо взяти спільні риси людей, народжених 13 числа, то можна виділити саме такі. Це люди, які не вміють жити півтонами. Вони живуть або вже дуже все погано, або вау, все дуже добре. І тому їм потрібно розуміти, що перше їм потрібно знайти оцю золоту серединку. Рівновагу знайти, і тоді їхнє життя вилаштується. Їм дуже важко сконцентруватися і довести до результату на тих справах, де вони самі особисто приймають рішення. А в робочих питаннях, на роботі, це дуже відповідальні працівники. Поставлену задачу вони виконують чітко і не заглиблюючись в глибокий аналіз, виконують системно, прагматично, і в них виходить це дуже добре. Ну, власне, говоримо про п'ятницю 13-го не просто, а про 13 травня 2016 року. Ви перед цим зазначили про певний код, чи правильно я розумію, що це треба скласти 1 плюс 3 плюс 5 плюс 2 плюс 1 плюс 6? Так, звичайно. Якщо взяти сьогоднішню дату, 13.05.2016 року, код даного дня буде говорити про те, що сьогодні потрібно завершити старі якісь процеси і відновитися для нового. І це означає те, що сьогодні день особливої інтуїції, провідності інформації. І в сьогоднішній день потрібно бути дуже уважним до всіх знаків, які посилає вам простір. Mm-hmm. Принаймні, я б радила кожному сьогодні ввечері сісти і проаналізувати, як в них пройшов день. Тому що сьогодні може бути прийти якась така інформація, на яку вони раніше не звертали увагу, сьогодні вона їх стала для них дуже актуальною, і їм, ну, в першу чергу проаналізувати оці всі моменти. Інформація може приходити з різних джерел, вони можуть просто заголовок побачити в журналі, в кіоску, в якому проходили, і це наштовхне на відповідь на те питання, з яким вони ходять. Тобто сьогодні день, основа така дня сьогодні, це заглибитися в аналіз того, які актуальні є питання для людини на сьогодні. Переглянути, відкинути все старе, що заважає, відновитися і рухатися вперед, як ніби підвищити свою самооцінку,
зрозуміти, в чому в мене є позитив і куди я рухаюся далі. Якщо з приводу взяти п'ятниці 13-го, чому відносно в людей такі є жахи, які там навіюють, так, забобони, так. Тому що п'ятниця, вона під управлінням планети Венера. Планета Венера – це жіноча планета. І природні, звичайно, жінки більш схильні пізнавати якісь таємниці, вірити в містику. І тому саме жінки хочуть завжди розгадати оцю таємницю, яку несе якісь особливі там числа, дати, події. І тому саме перед такими подіями жінки найбільше починають цю інформацію між собою ділитися, так як жінки ще й активно вміють розповсюджувати інформацію. Тому, напевно, в нашому суспільстві найбільше склалося таке навіювання, що цієї дати вже чекають. У нас навіть сьогодні такий яскравий приклад, як жінки розповсюджують інформацію, пов'язану з п'ятницею 13-го. Наша журналістка Олена Бережнюк робила пряме включення щодо погоди з Настею. Вони спілкувалися про парасольки. Ось, що, мовляв, мокру парасольку в дім не можна приносити. І такий забобон. Власне, таких забобонів дуже багато. Дуже багато. Вони мають своє підґрунтя? Чи це, власне, така якась, ну, скажімо, гра, і як колись гралися в дитинстві, ось зараз я розкажу страшну історію? Я б більше з вами погодилася з тим, що це особисто наша концентрація, це дійсно наша гра нашої свідомості. Тому що ви знаєте, що світ, він взагалі дуальний. Він може проявлятися як в позитиві, так і негативі. І все залежить лише від того, наскільки, на чому ми концентруємося. Якщо, наприклад, упродовж дня ми концентруємося тільки на негативних моментах, наша свідомість і ми взагалі як особистість не сприймаємо того позитивного, що відбулося. Позитивне ми вже автоматично фарбуємо в чорне. Так, ми вже його бачимо як зрозумілі речі. І тому найкращий вихід з будь-якої ситуації і те, щоб своє життя наповнити позитивом, радістю або змінити сценарій свого життя на більш коректний і те, що приносить щастя і задоволення людині, в першу чергу потрібно навчитися концентруватися на позитивних речах. І упродовж дня це може бути просто посмішка навіть тому, з ким ти їдеш в маршрутці. Комплімент просто незнайомій людині, де ти стоїш в черзі. Посмішка дитини підняла настрій, і ти дякуєш цій дитині за те, що ця посмішка ти звернула увагу і тобі зробила день сьогодні. Власне, важливо помічати якісь маленькі дрібниці і знаходити позитив у них. А якщо говорити вже не про п'ятницю 13 конкретно, а загалом про нумерологію, то наскільки ось дата народження відіграє важливу роль у житті людини? Чи правда, що вона певним чином може вже і визначити майбутнє? Так, якщо взяти дату народження, вона є фіксованою, а нумерологія, як наука, вона ще розглядає прізвище, ім'я по батькові. Тобто загальний такий код. Тому що якщо взяти конкретну дату, в дану дату народжені тисячі людей. Але унікальний код кожної людини, прізвище, ім'я по батькові, вона несе особливість, як даний набір якостей, даний від природи, людина буде розкривати упродовж життя. Це дуже впливає. Дуже цікаво, так? Дехто може, наприклад, якщо люди одружуються і, скажімо, дружина бере, вона перебирає якісь ось ці енергетичні моменти собі, так? Так, і тут нумерологія розглядає, що взагалі найважливіше є те прізвище, яке дано від народження. І це є основою. Все інше, що ми беремо псевдоніми, в формі імені, як нас називають, в колективі, друзі, це все несе особливу вібрацію. І ми по-особливому себе в ці моменти відчуваємо. І коли жінка одружується і бере прізвище чоловіка, можна відслідкувати, якщо на це звернути увагу, наскільки вона міняється. Найбільші зміни приходять з моментом народження дитини. Тому що позитивні чи негативні? Позитивні. Тобто жінка більше відчуває оці новий вплив прізвища з народженням дитини, тому що йде підсилення. Дитина записується на прізвище чоловіка, і в даній родині сила оцього прізвища вона стає. І тому нумерологія прораховує, що насправді може привнести прізвище отримане нове або псевдонім, наскільки він вдало підібраний. Ось часто бувають такі моменти, коли, це, напевно, раніше було, коли, скажімо, прізвище неправильно записали, десь там ще
в пологовому будинку, так, я чи вас де ще, розумію. Або в школі, і все і змінюють. Це теж впливає? Там, скажімо, одна літера. І... Звичайно. Так як в даті дуже важливо коректно порахувати кожну цифру, так і в прізвищі ім'я по батькові важлива кожна літера, яка там несе. І якщо з своєї практики хочу сказати, це все відбувається не просто так. І та паспортистка, яка в паспортний стіл ви пішли, і вона зробила цю помилку, коли ти рахуєш, ти розумієш, для чого ця помилка була зроблена, і що насправді коректно має людина своє життя виправити, привнести, і на що звернути увагу. Ну, зрозуміло тут, що дата народження, там разом з прізвищем ім'я по батькові, це речі такі визначальні, фіксовані, як ви кажете, які не змінюються. А ось досить часто доводиться чути такі речі, що люди йдуть до нумеролога, аби вирахувати, який номерний знак для машини їм необхідний, щоб замовити, аби вдало їздити, там не потрапив до аварії. Ну, дійсно, бувають же і такі випадки, аби бувають, там номер такі. Квартири, вирахувати дату весілля і там... Звичайно, це все має значення в нашому житті. Наскільки відносно дати народження і нашого коду від народження, це нам дасть силу або буде нас розбалансовувати. Це все може експерт-нумеролог розповісти. Тому що, як ще говорив Піфагор, числа правлять світом. І все, що нас оточують числа в житті, і все, що записано літерами, його можна перевести в числовий код, воно має значення в нашому житті. Часто звертаються саме з таким з вибором дати одруження, як назвати дитину. До вас найнезвичніший такий приклад, найнезвичніший – це пошук втраченого вантажу при перельоті. І за допомогою нумерології? За допомогою нумерології ми брали дату вильоту, дату народження даної людини, номер рейсу, номер квитанції, час, коли знайшли? Це було втрачено. І до мене звернулися попередні люди, які, ну, люди, які зверталися раніше за консультацією, вони потім в телефонному режимі звернулися, а чи можемо ми ось так віднайти? І вони вже шукали 5 днів. І от вони потім звернулися за тим, що потрібно. Вони знайшли упродовж дня, тому що нумерологічні підказки говорили про те, що вантаж вже є, він на складі, але незрозумілість в документах. І так і виявилося. Головне, що знайшли. Так. Оце ви нас заінтригували таким чином, що ми ще раз будемо чекати вас у нашій студії. Поговоримо теж ось про цю магію чисел і цифр. Ми вам дуже вдячні за хорошу цікаву розмову. Бажаю всім успішного дня і нехай п'ятниця 13-го для вас стане найщасливіше. Дякуємо вам. Отже, розвінчували міфи та обговорювали значення п'ятниці 13-го разом із нумерологом Надією Штабською.